Отже, рівніші, найактивніші, найсміливіші, будь ласка, чотири учасники. Бачите, є у нас такі. Найакуратніше переможе той, хто найшвидше і найякісніше, найакуратніше. Уявімо собі, що це голова нашої дитинки. Зараз всі приготуються, можливо, розсунути. Дитину образили, напевно, бо після образи ти не здувається, як та кулька на нас. Зараз буде ще один. Є. Натягнете його так. Ось спереду станьте. Спереду заложили дорогу. Звідси стань. А звідси стань причасті. Щоб подивити, як ти а не тут звідси до голови колись. О, так воно. Давайте ви, напевно, станете спиною до глядачів, щоб глядачі могли ще оцінити. Ну, я так. Правильно, Катерина Євгеніївна, підказує. Чи хто? Так, на старт, приготувалися, почали! Так, на швидкість перемогла Тетяна, а на якість глядачі. Отже, оплески для Ірини. Оплески для Оксанки. Для Тетяни. І для Людмили. Отож, приз для переможця в студію. Переможця. Мам такі кондитерські. Такий шприц для того, щоб були ще кращі дитячі, скажімо так. То для матусі дуже був хороший подарунок однієї. Вона мусить, ну то вже як похвилів, мусити Марія Батьківна. Ярославівна, тато сказав, не знаю. Знаю. Давайте Катерину Євгенію. І ще троху. Ольга Богданівна. Ну, хто як не подруга? Ну, 9 років за партою сиділа. Ходи. Мусиш? Ну, ходи, ти все перевідняєшся, що ні. Давай. Так, тут ще одна мама. Молодець, просити не треба, люблю таке. Так, і ще одна. Так, і ще одна матуся, давай. О, ще. Лідія Семенівна. Так, а зараз найдитячіший конкурс поринемо у світ дитинства. Танець маленьких каченят. Як буде оцінюватися? Як завжди будемо оцінювати оплесками. Так що посмійте. Так, готові, мами? Так, давай, маестро музику. Підтримуємо оплески.
так думаю. Дуже молодці, мами, ну взагалі. Як на подіуму, правда? Дуже-дуже вдячні нашим матусям за гарний танець. Дякую, учасників. Будь ласка, можна батьків, можна матерів, можна дітей. Ну, раз свято матері, значить свято матері, то давайте краще мамі, я так думаю. Можна бабусь, які в свою чергу і є мамами, і вже бабусями. Гей, ну вухлити. Ходи, Оля, ну сестра, то сестра мусить, що зробити? Ходіть, ще одна мама, бабуся, давайте, Оля, давай. І ще. Ну і свою рідну, то може хоч не пасує, але ходіть, раз кажуть, ходіть, мама. Ну ходіть. Ой, вибач. Тут зараз конкурс на помазки. Спочатку в'яжуть хустки, не бійтеся. А тоді скажемо, що ви будете робити все. Так, не бійтеся, ми тут. Ми вам на вас не дамо образу. Носи відкриваємо, бо носи нам потрібні. Так, носимо. Отож, кожному учаснику буде запропоновано два продукти. І за допомогою органу чуття нюху вам потрібно вгадати, що це за продукт. Продукти будуть, скажімо, їх є 6 і відповідно кожному лише 2. Отже, давайте по черзі. Давайте. 2 продукти, які хочете на вибір. Ні, я маю на увазі Ні, в руки ні, тільки нюхайте. Так, морква, мама хороша господиня. Так, і другий. То не розберу. А ну давай ще раз. Я без зняття. Тут же вам дали якісь, скажімо, прямо під... Так, отже, перший учасник відгадав лише один продукт. Іншого ми не говоримо, значить маємо. Так, наступний учасник. Квасок певний. Так, квасок. Оля. Ну, тут людина має хороший нюх. Ну, у мене мама також дуже хороший нюх, але так. Банан чи що? Український банан, картопля. Не треба. Та сама трава, що Ганна Ярославівна не вгадала. Может, посмотрим, что с ним. А что, без карабаха?
Дайте пожувати. Лаврований це, як писала Ганна Ярославівна і Ольга Михайлівна, що якась таку страву дають нюхати, то взагалі. Очі само собою. Що? Отже, трьом господиням даруємо по маленькому сувеніру і переможцю ще один, будь ласка, в студію. Переможець Марія Володимирівна, так? Оплески!